Не дивлячись на те, що законодавство України гарантує рівні умови для усіх громадян, знайти роботу людям з інвалідністю досить важко. По-перше, роботодавці неохоче йдуть на такий крок. По-друге, і самі такі особи не поспішають здобувати професію, навчатися новому ремеслу, а головне – витрачати на це кошти. В такій ситуації може допомогти програма реабілітації людей з інвалідністю, яка багато років працює в Україні. Скористатися нею можуть ті особи, що мають відповідне направлення від лікаря. Особа, яка має інвалідність і досягла повноліття, має можливість, якщо в індивідуальній її програмі реабілітації є направлення від лікаря про те, що нуждається в професійній реабілітації, особа звертається до управління соціального захисту, надає заяву, надає копію паспорта, надає копію цієї індивідуальної програми реабілітації і обирає заклад, де буде проходити реабілітацію. У Донецькій області працює декілька таких державних реабілітаційних центрів. Один з найсучасніших знаходиться у Краматорську. У Донбаському міжрегіональному центрі особи з інвалідністю мають змогу пройти професійне медичне обстеження, психологічну, фізичну та соціально-культурну реабілітацію. А головне – отримати професію, яка буде до душі. Професійна реабілітація здійснюється за такими напрямками. Оператор комп'ютерного набору – 6 місяців, оператор комп'ютерної верстки – 6 місяців, оператор обробки та систематизації програмного забезпечення – 6 місяців, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних – 9 місяців, водій категорії Б – 3,5 місяці, майстер манікюру та педикюру – 6 місяців, перукар – 6 місяців. Причому, у якому з державних реабілітаційних закладів України проходити реабілітацію, в тому числі і професійно, громадяни обирають самі. Головне, що навчання, проживання та харчування у подібних закладах абсолютно безкоштовне. Проте, не дивлячись на доступність цієї послуги, попитом у людей з інвалідністю вона не користується. Минулого року за направленням до управління соціального захисту населення звернулося лише дві людини. У 2018-му поки що одна.